Дітки з особливими потребами не такі вже й обмежені. Їхні щасливі очі говорять про те, що вони не бояться виступати та показувати свій талант світу. Неймовірна історія, творчий перформанс юних акторів-аматорів розпочали казково. Учасників із 11 колективів на сумську веселку прибули з усіх районів області, не тільки. Батьки не приховують гордості за свою малечу. Ми вже 11-й рік поспіль приїжджаємо на цей фестиваль. Наші дітки протягом року готуються до нього. Для нас це завжди така подія знаменна. Саме краще, саме класне, гордість за своїх дітей. Їм подобається, нам теж, ми від цього щасливі. Мета фестивалю – допомогти юним із обмеженими можливостями проявити свої здібності та таланти, щоб дати відчути себе вільними та щасливими. Таким чином, говорять дорослі наставники, дітки ростуть та зцілюються. Щоб кожна дитина відчула себе повноцінною на сцені, їм це подобається, вони чекають з нетерпінням нашої акції, яка називається «Театр на узбіччі театру». В них є несамовита любов до творчості, до театру і бажання шалене зробити, вкласти себе в ту справу, яку роблять вони. І не лише на сцені. У фоє театру виставка «Рукоділля». М'які іграшки, вишиванки, вироби з глини та багато інших хендмейд-шедеврів. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.